Їх залишилося 16. І вони добре знають, хтось один в кінці програми змушений буде піти. Тож наші кулінари налаштовані на серйозну боротьбу. Сьогодні на них чекає складне випробування. Учасникам доведеться приготувати страву для зірки, яка завітає на кухню «Мастер-шеф». Наш сегодняшний гость действительно творческая личность. Я всегда поражалась его многочисленным талантам. Он пишет музыку и стихи, у него прекрасный голос, он отличный танцор, он играет на скрипке. А еще мы узнали, что он прекрасный повар. Сегодня наш гость из Норвегии, победитель Евровидения 2009 Александр Рыбак. Мне очень нравится Александр Рыбак, считаю его талантливым, великим скрипачом. Очень горжусь его успехами в жизни и смотрела полностью Евровидение и болела за него в тот год, когда он победил. У мене зразу появилася усмішка на обличчі, очі такі трошки збільшилися, відкрилися більше. І приємно було, усмішка. Це перший признак моєї реакції. Мені було приємно, що я цю людину побачу наживо. Олександр Рибак, співак та скрипаль, став відомим після своєї перемоги на Євробаченні. Його майстерна гра та чарівний голос зробили Олександра відомим на весь світ. Сьогодні він збирає багатотисячні зали в різних куточках планети. У хлопця є дві пристрасті – гра на скрипці та кулінарії. Олександр обожнює кухню рідної Білорусі та своєї нової батьківщини – Норвегії. Саш, я на Евровидении за тебя 4 смс-ки со всех своих 4 телефонов посылала. А, так ты проголосовала? Это я была, Значит, о, вот вы какие молодцы. 16 самых лучших поваров в Украине, вообще в мире. Так, меня зовут Саша. Я посчитаю до 3, и вы скажете ваше имя, ладно? Раз, два, и... Ну вот, значит, познакомились. А вот скажи, пожалуйста, когда началось твое знакомство с кулинарией? Кто тебе готовил первые твои самые вкусные блюда? Мама, конечно. Как называется? Колдуны. У вас есть такое? Или это белорусское? Колдуны мы недавно Экто готовили. знает про колдуны. Саш, мы недавно, наши повара готовили колдуны вместе. Получилось? Нині завдання складне. Кулінари не побачать процес приготування. Вони почують від Олександра лише розповідь про його страву та зможуть її спробувати. А потім мають досконало її відтворити. Для этого проекта я вам специально приготовил рецепт свой. Норвежский лосось. Улюблена страва Олександра Рибака, звичайно ж, риба. Проте непроста. А лосось по-норвезьки готується так. Філе лосося обсмажується на пательні з невеликою кількістю цукру. Завдяки цьому риба набуває особливого ванільно-карамельного смаку. А подається вона з базиліком на подушці з брокколі та картоплею фондан. Тобто картопляним пюре з оливками та маслинами. Мы сначала варим картошку с кожурой. В мундире. В мундире картошка. Потом, когда готово, мы делаем пюре и прибавляем черные и зеленые оливки. У цьому завданні безліч підводних каменів. Та особливо Олександр наголошує на пропорціях цукру під час обсмаження філе. Перебір з ним може зіпсувати страву. Чуть-чуть сахара, чтобы чуть-чуть такая ванильно-карамельный вкус был. Чуть-чуть. Чуть-чуть. Саша сказал чуть-чуть. Не надо делать нам рыбу в карамели. Итак, будем пробовать. Соус очень вкусный. Судді звертають увагу учасників. Зірка цієї страви, безперечно, лосось. Проте всі інші компоненти мають утворювати з рибою єдину досконалу композицію. Після обсмаження риби варто зосередитися на приготуванні капусти брокколі. И вот здесь вот вы видите, это типичный норвежский овощ, брокколи. Как это по-русски? Так и есть. Брокколи, о, вот видите? Її треба варити не більше 3 хвилин, а потім трохи обсмажити з чесником. У тебя есть дама сердца? А так ты одинок? Иногда очень одинок. То есть у тебя нету девушки, которая могла бы составить тебе судьбу? Что мы будем У нас сейчас? есть холостые здесь девушки, в смысле, незамужние. Вот они здесь группировались. Очень приятно. Да. И они глазками Люда, Даша, постреляли. Юля, Таня, Татьяна. Да. Учасниці пускають бісики в бік артиста. Втім, не забувають записувати рецепт страви.
Жодна не хоче припуститися помилки Людмили Лагутіної. Минулого разу дівчина зачаровано дивилася на Олександра Кривошапка і майже нічого не записувала. І опинилася серед гірших кулінарів. Тож зараз учасниці обережніші уважно нотують інгредієнти соусу до риби: цибуля, часник, вершки та шафран. Ну, вот говорят, что путь к сердцу мужчины лежит через желудок. Каким блюдом или каким, не знаю, там, способом преподнесения пищи тебя может женщина покорить? Честное слово, мне не очень нравится, когда женщины тратят 4 часа в кухне, чтобы приготовить. потому что Спаситель потому что тогда уже женщин это- просто. А скажи, пожалуйста, а когда-нибудь ты романтические ужины готовил? Ну, романтический ужин, это значит сначала пиццу приготовлю, а потом такую Свечи в неё свечку поставлю. воткнешь. Это романтично. Ну что ж, Получается. может быть, предложим попробовать? Тогда, ребята, ваша очередь. Пробуйте. Учасники куштують страву Олександра. Вони мають запам'ятати її смак, аби потім відтворити його. На те, щоб правильно приготувати всі 4 елементи лосося по-норвезьки – рибу, брокколі, пюре та соус – у наших кухарів є лише 1 година. Перш ніж приступати до приготування, Олександр висловлює учасникам ще одне побажання. Кулінари мають не лише відтворити страву, а й додати до рецепту щось нове. Переможе той, чия страва вразить зірку найбільше. Мы согласны, что не обязательно все именно все так вот по рецепту. Самое главное, чтобы вкусно было. Слушай, тогда, чтобы они тебе действительно угодили, ты хотя бы скажи, что ты, что тебе нравится кушать, какие вкусы ты любишь. Не хочу подсказывать. Мне нравится логичный вкус. So, primero, Олександр сказав все дуже правильно. le añaden Він хоче, аби смак був логічним, аби всі інгредієнти поєдналися в ідеальну комбінацію. de azúcar. Вы готовы? Время пошло! Учасники остаточно розгублені. У них є лише 5 хвилин на те, щоб обрати у коморі інгредієнти до лосося по-норвезьки, а ще знайти той особливий компонент, який зробить їхню страву унікальною. Комору зачинено. Починається година, сповнена поспіхом і хвилюванням. Чия страва сподобається Олександрові, а чия виявиться найгіршою? За кожним рухом учасників уважно слідкують судді та сам співак. Даша Мельник надзвичайно напружена. Дівчина вирішила змінити основний рецепт страви. Вона готуватиме пюре зовсім не так, як це робив Олександр. І це великий ризик. Y va a crear- Ви повторите рецепт Олександра чи diferente o va a ser щось el mismo зміните? plato? Будет чуть-чуть другое. Я не люблю оливки маслины, я буду делать его с сельдереем, с укропом и, соответственно, с картошкой. Все перемешаю со сливками. Я думаю, это будет очень вкусно. Учасники, які так зосереджено записували рецепт Олександра, тепер лише псують дорогоцінні продукти. Родіон Кіфарець правильно зварив брокколі, але примудрився спалити її під час смаження. У вас горят Только что перевернул. овощи. І тепер йому доведеться переробляти все заново. Негаразди з брокколі і в Івана Каменчука. Замість необхідних 3 хвилин він варив її майже 10, і капуста просто розлізлася. Acá se está sobrecocinando el brócoli. А, тут переварена брокколі. Ні, це ж все, я ж No. його зняв. No. Ні, вона Está переварилася. cocido. Se Її está треба було cocinando одразу más покласти в para que se холодну pare воду. el cocimiento. Так. Da, Дякую. da. А от Богдан Шевлюга додав забагато цукру до риби, і через це вона просто згоріла. Сжигаете. Может, вы пожарники? Лучше пойдете, Богдан. Ні. Там вас научат работать с огнем. Здається, присутність зірки на кухні лише відволікає наших учасників. Светлана. Здравствуйте. Что ты здесь, она? Это оливки. Оливки, пюре. Да. Александр, можно автограф? У вас времени совсем немного. Наоборот, она сейчас показывает, что у нее все под контролем. Свете, Саша.
Спасибо большое. Хорошо, что ты спрашиваешь меня уже перед тем, когда я попробую. Это хорошо, что они аппаратами не запаслись, а то сейчас бы Света здесь фотосессию устроила. Уверяю. Здається, тільки Ельміра сьогодні не піддається масовому бажанню справити враження на зірку. Вона велика прихильниця Олександра. Втім, зараз єдине, що цікавить жінку, це її страва. Здравствуйте. О, estamos haciendo algo muy Ви робите especial щось acá. незвичне. Мой папа делал такой соус, он приносил нам осетрину и делал папа? такой соус. Тату? Мой папа, да. Я хотела сделать такой соус. Папа гранаты покупал такие спелые гранаты на базаре с треснутой. Они, когда треснутый гранат, он, значит, очень спелый, вкусный. И вот он из этого граната делал соус. Необыкновенно вкусный соус. Вкусно. Pero recuerde que Ваш se puede соус може стати poner un занадто poco гірким. amarga. Будьте Así з que цим tenga обережні. mucho cuidado. Хорошо, хорошо. Час вичерпано. Судді та Олександр вже спробували страви всіх учасників та мали можливість спостерігати за процесом готування. У багатьох з них сьогодні виникли проблеми на кухні. Багато хто ризикнув, змінивши рецепт лосося по-норвезьки. Втім, переможе лише один. То саме обиратиме Олександр. Пять, 4, 3, 2, 1. Стоп! Время вышло. Отойдите от своих столов. Итак, сейчас я назову 3 имени людей, чьи блюда мы хотели бы попробовать еще раз. И обсудить. Родион, Даша и Эльмира. Хто ж з них стане сьогодні кращим? Чий лосось переможе? Родион, ставьте ваше блюдо. Угощайся. С удовольствием. Перша на черзі страва Родіона. Чоловік вирішив не експериментувати. Він приготував страву точно за рецептом Олександра. Втім, що скаже наш гість? Это очень-очень-очень-очень вкусное блюдо. И именно потому, что я говорил, что все нужно по-мелкому резать. Это логичный вкус, что я говорил. Дарья. А от Даша Мельник відважилася на ризик. Замість оливок та маслин вона додала до свого пюре кріп та селеру. Ну, это такая детская фантазия у тебя, да? Это мило, но в ресторане, я не знаю, интересно было мне такое видеть. Если вы заметили, картофель я делала не с оливками и не с маслинами. Я делала с сельдереем и туда добавила укроп. Я вижу, что соус приготовлен так, как я хочу. Но вкусно, вкусно. Спасибо. Эльмир. Жінка дуже хвилюється. Вона ризикнула і зробила до риби гранатовий соус. Саме такий готував Ельмірі у дитинстві її батько. Рыба и соус очень оригинально, очень необычно. И как раз очень, я бы сказал, как раз очень по-норвежски. Олександр у захваті. Гранатовий соус Ельміри сподобався зірці більше, ніж той, що був у його страві. Але кому дістанеться перемога? А кто приготовил лучшее блюдо, решать Александру. Это сложная миссия, но тебе предстоит это сделать. Ну что ж, все 3 блюда очень оригинальные. Олександр вагається і зрештою обирає. Вера, я считаю, что ты приготовила самое лучшее блюдо сегодня. Спасибо. И ты выиграла. Да, Эльмира, ваше блюдо оказалось лучшим за сегодняшний день. Наконец-то я достигла. Ну, просто я не знаю, я так рада. Я не могу даже описать свои чувства. Гість не лише визнав кращою її страву, а й вирішив зробити жінці особливий подарунок. Надеюсь, что так же, как я почувствовал норвежские горы в твоем блюде, надеюсь, так же ты почувствуешь в моей игре. Так.
Сюрприз просто обалденный. Я так обрадовалась. Ну-ка, Саша Рыбак играет именно для меня. Еще такая музыка была подобрана, такая душевная. Я стою, нахлынули такие тоже. Хотела плакать, но опять-таки себя сдержала. Хорошо, меня. Молодец, давай. Вот, молодец, очень хорошо. Когда я слышал вот эту музыку, аж мурашки идет по телу. Я очень люблю, как Александр Рыбак играет. Самое главное, мне очень нравится, что вы участвуете в этом шоу. Это значит, что вы храбрые. Так что удачи вам и надеюсь, что самый лучший повар выиграет. Спасибо, что пришел к нам. Олександр залишає кухню Спасибо вам. мастер-шеф. Я не знал, что еда может так ярко разговаривать, что сразу понятно было, у кого мало времени было там в последнюю очередь, у кого там был стресс и там что пережарили, и где было все под контролем, и кто еще вложил еще любовь. Він обрав кращого кулінара сьогоднішнього